Понад сотня артистів і 12 спектаклів на ковзанах за 3 години. Дніпровський театр льодових мініатюр «Кристал» відзначив свій 30-річний ювілей грандіозним бенефісом. Його постановками захоплювалися українські та закордонні глядачі. Тепер кращі номери побачило й рідне місто. І попри те, що через пандемію кількість глядачів була обмеженою, казка на льоду захопила всіх присутніх. Бачили святкову феєрію і наші журналісти. До початку бенефісу 15 хвилин. Вихованка театру, а нині тренерка Вікторія Виноградська тільки-но завершила давати останні настанови своїм юним підопічним і ледве встигає одягти сценічну сукню та зашнурувати свої щасливі ковзани. Перший танець, який відкриває нашу програму ювілейну, це танець, який, от скільки, мабуть, Кристалу лет, стільки, мабуть, лет цьому танцю. Він дуже красивий. Я його катала, от я маленька дівчинка була, я дивилася на дорослих, як вони катали цей танець. Потом я его катала, и сейчас, когда я его ставила, как бы помогала детям в нем танцевать, это, конечно, супер. Тим часом на іншому боці льодової арени справжній казковий гвалт. Майже 3 місяці інтенсивної підготовки позаду, але хвилювань від того, кажуть кришталики, не меншає. Адже кожен з них зайнятий мінімум у 5 номерах, які йдуть один за одним. Ми просто вже займаємося тут не перший рік, ми вже до цього доволі таки звикли. Це для нас вже майже як вторая сім'я, нам це дуже подобається. Захватывает адреналин, волнение, но также нам очень нравится вот это, вот эти вот 2 минуты перед выступлением, когда ты понимаешь, что уже зал полный и что вот сейчас все будут смотреть именно на тебя, это очень классно. Програма ювілейного бенефісу – справжня книга казок. На льоду по черзі з'являються історії про русалку, сніжну королеву, 12 місяців, Алісу в країні чудес та інші. Тут танцюють всі покоління. Як нинішні актори театру «Кристал», так і його випускники. Свого виступу за лаштунками чекає і Маша. Про те, що під чохлом на нозі у неї гіпс, навіть ніхто не здогадується. Артистка вирішила одразу. Навіть такий інцидент – не привід просто спостерігати за колегами в залі. Тож, зваживши всі ризики на лід, їй дозволили вийти. І лікарі, і художній керівник «Кристалу» Валентина Губенко. Накануні ювілея я зламала ногу і мені наложили гіпс. Через карантинні обмеження потрапити на ювілей «Кристалу» змогли не всі, тому серед глядачів переважно родичі артистів, їхні батьки, випускники і навіть батьки випускників. У мене тут займалася дочка, і я з цим балетом провів 13 років. Це найкращі роки. Справжнім сюрпризом став номер, в якому одночасно вийшла на лід сотня артистів. Поки що вони всі відточують майстерність у стінах льодової арени. Однак «Кристал» не один рік мріє про власний театр. Розглянути це питання обіцяють і міські карманичі. Перший крок, кажуть, вже зробили. Для підтримки театру, як переможцю конкурсу проєктів фонду «Культурна столиця», виділили майже 500 000 гривень. Руслана Козиряцька, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».